Ісус син Божий, Ісус син людський. Ми стільки часу говоримо зараз останнім часом, ми весь час говоримо, чому Ісус Христос так часто про себе говорив, що Він син людський. А знаєте чому? Тому що ми сини людські. Ми сини людські, доньки людські. Тобто, ми взагалі-то від Адама і Єви. І він приходить теж від Духа Святого, але і від Марії. Тобто, Господь знаходить ту, яка справді була чиста, праведна. Яка була по серцю Богові 100%. І Марія повірила в слово. Як все просто, на основі Марії можна побачити, а як взагалі-то ми повинні жити? Чому ми живемо так, як живемо? Чому нам нічого не вдається, чому хвороба нас так вже затиснула часто, що ми не знаємо, що робити? Інколи лікарі кажуть, все ми зробили все, що можемо. Слава Богу, за лікарів! Але я вам хочу сказати таку істину. Що Бог приготував для нас таку благодать, такий дар стільки всього, що ми, відверто кажучи, відвертаючись від цього, не отримуємо нічого, а живемо так, як живемо. І більшість людей, коли подивишся, як вони живуть, страшно живуть. Їм важко. Вони моляться, не отримують, вони просять і знов не отримують. Вони просять людей інших, щоб молилися. І знов не отримують. Вони просять священників, вони ходять по церквам. Інколи по дев'ять церквам розносять, будемо казати, свою інформацію, що за потреби. А інколи і інші дають і в Америці молитись, то знаде моляться? І нічого. Чому? Що Бог не чує, що він став іншим? Що Христос змінився? Невже любов Бога закінчилася на учнях Христа, тих перших учнях, первоапостолах? Ні. Любов Бога продовжується. І буде продовжуватися завжди, в віках, і ніколи не буде закінчуватись. Бо Бог є любов, і мені це подобається. Алілуя. Справді, люди наїлися стільки неправди, що коли подивишся на їхнє засмічене серце, а це дуже легко перевіряється. Я дуже швидко це пізнаю. Чому? Та тому що я світло. Я бачу темряву. Я той, хто вірить. Я бачу, що Бог робить по вірі. І я той, який як і Марія, от Діва Марія, про яку так люди говорять, я так її люблю, я так її вірю, що вони навіть коли про Христа слухають, зразу кажуть, а ви Марію любите? А я вам хочу сказати, я люблю її. Знаєте чому? Тому що я люблю те, що вона робила. Я вірю Богу. Я вірю слову, слово, яке послане було до мене. Ким Господом моїм Ісусом Христом, яке записано в Євангелії, то кого я маю слухати? Вас чи Бога? Кого Марія ваша слухала? Кого Моя Марія слухала, кого Ісуса Христа Марія слухала, Діва Марія, вона слухала Бога. Якби вона не почула цього слова, відвернулася від цього слова, чи була б вона благодатна? Ні. Чи була б вона благословенна? Ні. Ти відвертаєшся від Слова Божого. Тому ти не благословений, тому що ти сам відвертаєшся від цього благословіння, яке дає Бог нам з небес через Ісуса Христа. Це все, що Він дав, Сина Свого, це все, що Він мав саме дороге. Єдиного Сина, Він віддає на хрест, щоби ти відвернувся від Його слова. Ага. І я знаю, що це так. І це маса людей, які не хочуть пізнавати істину. І коли істину говориш, вони кажуть, тебе треба розтерзати, облити чимось, вбити, знищити. Я вам хочу сказати, люди таке пишуть, що навіть нормальна людина нормальна. Нормальна, просто нормальна, адекватна, будемо казати. Вона такого не може написати. Настільки противляться слову, чому? Та стільки сміття. Як стати чистим? Як ти стаєш Михайло чистим? Просто через слово. Бо Ісус Христос сказав, що я очищаю вас Словом. Ви чисті. І я дякую Богові.